Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Фінальний розпродаж у Флоріума, знижки до мінус 80%. Чи варто витрачати гроші на це? Але про якість поговоримо пізніше. Зараз хочу відзначити жахливу роботу Укрпошти. Посилка їхала 10 днів. Отож, я її відкрила і швидко роздивляюся рослини. Але, незважаючи на 10 днів дороги, вони досить непогано себе почувають, що приємно мене здивувало. Зараз у нас працює пересувне відділення, по графіку якого ніхто не знає. І навіть самі консультанти Укрпошти не можуть сказати, як вони працюють. А додзвонитися до них – то вже взагалі окрема історія. Тому залишається єдиний варіант – нова пошта, незважаючи на ціни, які набагато вищі, ніж Укрпошти, але доставка посилок через нову пошту відбувається 3-4 дні. Для рослин влітку терміни доставки дуже важливі. Вартість доставки цієї посилки через Укрпошту склала 64 гривні. Чекала я її 10 днів. Ну ось, виговорилась про наболіле, тепер розповім вам про замовлення. Наразі багато інтернет-магазинів проводять фінальні розпродажі рослин. Багато знижок до мінус 100%. Цього разу я спокусилася на чорницю і саме через неї робила замовлення, а також додала яблуні, картоплю та трохи квітів. Бачила, що дівчата показували гладіолуси в поганому стані та хвалили лілії. Побачимо, що мені прийшло, тому що у мене є і лілії, і гладіолуси, і навіть жоржина. Чорниця приїхала в такому пакуванні, самі кущі більші за пластикові ємності, але незважаючи на це, рослини виглядають досить непогано. Не пошкоджена зелена маса, просто трішки пом'ялися листочки, але це не критично. А ось накладна зіжмакалась майже критично. Добре, що видно ціни. Я все відкрила і давайте детально оглянемо кожну позицію. Розпочнемо з жоржин. Це гарний бордюрний сорт, який квітне все літо. Сама бульба трішки підсушена, розламалася на дві частини, але кожна з них має точку росту на кореневій шийці. Отож, за 27 гривень я отримала два куща жоржини. В цілому цією позицією я задоволена. Гладіолус Сан-Сіро. Посадковий матеріал виглядає непогано. Не пошкоджений, є ростки. Ще одна позиція гладіолусів – це крупноквітковий сорт. Цибулини дрібніші, але теж непогані. Всі з ростками. Нарешті дійшли до моїх улюблених лілій. Не могла стриматися, замовила дві позиції. Зараз дуже гарні ціни. Якщо ви любите лілії, то ви можете замовляти. Є лише одна проблема. Проблема в тому, що багато сортів уже немає. Це залишки, і на залишки діють дуже приємні ціни. Цибулини, як бачите, здорові, вже є росточки. Ну і зараз для цікавості я навіть відкрию одну, щоб подивитися та впевнитися в цьому. Така гарна цибулинка, але це ще не все моє замовлення по ліліях. Чекаю ще посилку з одними ліліями. Благодійний внесок – квіти для шкіл України. Вартість 20 гривень, тут 3 гладіолуса. Ми купуємо гладіолуси, а Флоріум передає 20 гривень на благодійний фонд. Давайте подивимося, що всередині. Ну і ось тут цибулини, відверто скажемо, дуже погані. Одна цибулина ось така, пошкоджена, хвора, старенька. Друга цибулина взагалі дуже-дуже сухенька. З неї вже нічого не буде, тому що вона ось розсипається в руках. А третя цибулина дуже дрібненька, але жива. Ця позиція мене дуже цікавила. Це картопля сорт Рудольф, перша репродукція. Мене дуже цікавила, як вона доїде до мене за 10 днів подорожі. На мій подив, все відмінно. Картопля ціла та має гарні вічка. Іду завтра садити. І хоча мої сусіди вже копають молоду картоплю, я лише посаджу ось цей сорт. Насадженці чорниці були досить непогані знижки. Давно на неї заглядала і зараз замовила. Вирощувати буду в контейнерах з кислим ґрунтом. Саджанці виглядають досить непогано, мають гарну кореневу систему. У мене два різних сорти в моєму замовленні. Така
Кажуть, якщо на ділянці висаджувати різні сорти, то врожайність буде набагато вищою. Ну, я так і замовила різні сорти, щоб ласувати щедрим та смачним врожаєм. Саджанці яблунь були з великими знижками. Вийшли по ціні 20 гривень. Це сорти Рене Цимиренко, Глостер, Флоріно, Чемпіон. До яблунь претензій не маю. Непогана коренева система, і на момент виходу відео я вже навіть встигла їх посадити. Упаковка стандартна, саджанці за розміром різні. Мабуть, ви це побачили ще в першій частині відео, коли я просто відкривала посилку. Тож своїм замовленням я цілком задоволена, окрім роботи Укрпошти. Ще чекаю лілії з флоріума. Ця посилка разом з доставкою вийшла на суму 330 гривень. Вважаю, що досить вдало закупилась. Хвастайтесь своїми садовими покупками. Всім мирного дня та квіткового настрою!